Приблизно 60 тисяч дітей, народжених на непідконтрольних територіях Донецької та Луганської областей, не мають можливості отримати українське свідоцтво про народження. Цій проблемі присвятили арт-інсталяцію ООН «Невидимі діти під загрозою без громадянства», яка відбулася у Краматорську. Яка мета цієї глобальної кампанії та як саме ООН допомагає знизити рівень безгромадянства в Україні, дізнавались наші кореспонденти. Агентство ООН у справах біженців в Україні разом із Краматорським міським відділом державної реєстрації активів цивільного стану, східного межрегіонального управління Міністерства юстиції, відкрили арт-інсталяцію «Медведика» під назвою «Невидимі діти під загрозою безгромадянства», метою якої є підвищення обізнаності про безгромадянство та його ризики в Україні. Цього ведмедика ми привезли з Києва, і де він був розташований на першому поверсі торгового центру «Гулівер», з метою того, щоб показати усі труднощі та проблеми, з якими стикаються особи, які не можуть зареєструвати або намагаються зареєструвати факт народження на непідконтрольній уряду України території. Мені важко буде переоцінити важливість довготривалої співпраці між офісом ОВКБ в Україні та Міністерством юстиції і органами державної реєстрації в Україні та цінність цієї співпраці. Сьогодні мільйони людей у всьому світі не мають громадянства. Як результат, їм часто важко отримати доступ до таких основних прав, як освіта, охорона здоров'я, працевлаштування та свобода пересування. Без цих речей вони можуть зіткнутися з перешкодами та розочаруванням протягом усього життя. Чому саме у відділ державної реєстрації актів цивільного стану привезли цього ведмедика? Він каже, що перший документ людині видає відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Це свідоцтво про народження. Це найголовніший документ, з яким людина йде в життя, на підставі якого отримує паспорт, з яким йде у дитячий садок, з яким йде у школу і так далі, і так далі. За оцінкою ОВКБ ООН, станом на 2020 рік, в Україні проживає близько 40 тисяч людей без реєстрації. Більшість осіб, які живуть під ризиком, це члени ромських меншин, діти, народжені на непідконтрольному уряду території Донецької та Луганської областей, бездомні особи, люди похилого віку, які є власниками радянських паспортів. Наразі ОВКБ ООН пропонує всім, хто хоче долучитись до компанії, розмістити пост у соціальних мережах, використовуючи хештег iBelong, щоб підкреслити важливість реєстрації народжень для забезпечення доступу до прав.